Окупанти готуються до штурмових дій на Запорізькому напрямку, зокрема поблизу Приютного та Роботиного. Про це розповів речник Сил оборони Півдня України Владислав Волошин. За його словами, нині військові Російської Федерації використовують тактику так званих м'ясних штурмів. На наші позиції намагаються заходити невеликими групами до 10 людей. Застосуванням, можливо, це буде бронетехніка, можливо, це буде там мототехніка, мотоцикли, квадроцикли, там легкі автомобілі типу багі. Таких груп іде декілька. Одна загинула, наприклад, іде друга. Завдання такої групи – якнайшвидше заскочити в наші траншеї і почати там закріплятися. А вже потім йдуть групи закріплення. Подібну тактику зараз він готує на Запорізькому напрямку. Але для чого це буде? Для того, щоб захоплювати якісь певні ділянки місцевості, чи розпочинати новий штурм, чи для того, щоб відтягнути сили і засоби наші, це поки що невідомо. Скоріше ці штурми будуть призначені для того, щоб стягнути туди наші сили і засоби.